Двоє українських військових отримали поранення за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції, як повідомили в Міністерстві оборони України. Проросійські бойовики продовжують обстріли позицій збройних сил з важкого озброєння. Зокрема, на Донеччині бойові дії в Авдіївській промзоні з короткими перервами тривали більше шести годин. Противник використав міномети, гранатомети та танки. За цей час терористи випустили понад сотню снарядів з важкого озброєння. Через ворожі обстріли пошкоджено. Три будинки мирних мешканців неспокійною лишається ситуація, і на Маріупольському напрямку вчора. Ворог із мінометів та ствольної артилерії обстріляв Красногорівку, Мар'янку та Павлопіль. На інших рубежах, перш за все, в Широкиному також тривають бойові дії. Зокрема, саме на півдні різко активізувалися снайпери окупантів. Всього вчора на Маріупольському напрямку зафіксовано 22 ворожі обстріли, з них 6 із важкого озброєння.